генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що договір про всеосяжне стратегічне партнерство, яке підписав Владимир Путін і північно-корейський диктатор Кім Чен Ін, демонструє зростаючу узгодженість між авторитарними державами і підкреслює важливість того, щоб демократії виступали єдиним фронтом. Генсек НАТО при цьому зазначив, що КНДР надала величезну кількість боєприпасів Росії у той час, як Іран надає підтримку Москві в її загарбницькій війні проти України також. І каже Столтенберг, ми повинні усвідомлювати, що авторитарні держави дедалі більше об'єднуються. Вони підтримують один одного так, як ми ніколи раніше не бачили. За його словами, посилення зближення Росії та інших азійських країн означає, що для НАТО ще більше важливо співпрацювати із союзниками у цьому регіоні. Інші члени НАТО, каже Столтенберг, стурбовані фінансовим балансом. Вони хочуть витрачати гроші на охорону здоров'я і освіту. І каже, якщо ми не зможемо зберегти мир, то все, що ми тут робимо в галузі охорони здоров'я, боротьби зі зміною клімату і освіти, це не матиме успіху. Це ще він дуже м'яко кажучи, насправді про це сказав. Не так давно, напередодні, Владимир Путін, як ви знаєте, і північно-корейський диктатор Кім Чен Ін підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Він передбачає надання взаємної допомоги в разі агресії проти однієї із цих держав, тобто проти Росії або проти КНДР. Раніше Столтенберг уже заявляв, що занепокоєний Північно-Атлантичний альянс допомогою, яку Росія може надати ракетній та ядерній програмам Північної Кореї на тлі візиту Путіна до КНДР. Як відомо, Росія і Північна Корея за останній рік значно посилили свою військову співпрацю. Відомо, що Москва надала Пхеньяну, точніше, Москва отримала від Пхеньяна північно-корейські балістичні ракети і боєприпаси, а обіцяла Пхеньяну у відповідь власні технології для супутникової і ракетної програм. Міністр оборони тим часом Південної уже Кореї Шин Вон Сік заявив, що Північна Корея, тобто КНДР, відправила до Росії контейнери, які можуть містити майже 5 мільйонів артилерійських снарядів. Ну і на цьому з НАТО ще не кінець насправді, тому що якщо ми відійдемо від Північної Кореї, від візитів навіть в Північну Корею російського диктатора, то ми сьогодні також поговоримо і про візити Путіна до В'єтнаму. Але перед тим CNN написали, що між членами Північно-Атлантичного альянсу тривають обговорення про те, наскільки рішучим має бути формулювання рішення саміту НАТО у Вашингтоні стосовно майбутнього членства України у цьому об'єднанні. За даними співрозмовників телеканалу, Сполучені Штати і Німеччина пропонують включити в рішення саміту формулювання про те, що Україна має місток до членства в НАТО. Це аналогічна формула, вона є в нещодавно підписаній американсько-українській безпековій угоді. Натомість Велика Британія і деякі країни Центрально-Східної Європи підтримують запрошення генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом формування про незворотній шлях до Альянсу. Американський посадовець заявив для CNN, що слово «незворотній» навряд чи отримає підтримку всього Альянсу, назвавши як приклад країни, які виступають проти. Це Угорщина. І інший співрозмовник, CNN сказав, що не всі члени НАТО готові до такого формулювання, бо Україна ще не здійснила всіх необхідних демократичних та антикорупційних реформ, які необхідні для членства. Посадовець однієї із країн Європи, яка прихильно налаштована до членства України в Альянсі, заявив, що європейські союзники лобіюють Білий дім, аби формулювання в рішенні Вашингтонського саміту було якомога більш чітким. І каже, ми інстинктивно відчуваємо, що має бути прокладений новий шлях. Слід розглянути можливість прискореного просування України у Північно-Атлантичний альянс. Як зазначає CNN, в НАТО загалом погоджується, що формулювання Вашингтонського саміту має стати кроком вперед у порівнянні із Вільнюським. Тоді члени альянсу підтвердили, що майбутнє України в НАТО і скасували вимогу про надання плану дій щодо членства, що мало би спростити вступ. Посол США при НАТО Джуліан Сміт раніше заявила, що на зустрічі лідерів Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні будуть важливі зміни формулювань щодо перспективи членства України в Північно-Атлантичному альянсі, але в уряді України, навіть не але, а і в уряді України сподіваються, що у рішенні саміту НАТО буде конкретна пропозиція щодо незворотності членства України у НАТО. Тут
пасувало би окреслити деякі межі насправді, тому що будь-які оці формулювання про незворотність, про те, хто згоден з цим, не згоден, про те, що Україна ще недостатньо виконала реформ, які стосуються антикорупційної боротьби, там процесів демократичності і так далі, це все звичайно класно. Але Єнс Столтенберг, Джо Байден і президент України Володимир Зеленський чітко заявили, членство України в НАТО не буде до тих пір, поки триває війна. Тому що це надзвичайно складний процес, але